І зараз переходимо до заключної частини нашої презентації, яка буде присвячена вже добре відомій усій базі, усім базі правових позицій. Вона, як зазначала пані Оксана, була презентована ще в 2021 році, і відтоді тривав такий безперервний процес пошуку шляхів для її вдосконалення, для покращення її функціоналу, з тим, щоб користувачам було зручніше користуватися цією базою. Тож зараз передаю слово одному з головних ідейних натхненників всіх цих процесів вдосконалення, першому заступнику керівника апарату Верховного суду Расіму Бабанли. Дякую, Ольга. Дякую, Віталію Юрійовичу, за презентацію Supreme Observer, а також, звісно, представникам проекту «Право Джастис» за те, що нам сьогодні є що презентувати. Насправді, ключова цінність, як на мене, цих обидвох ресурсів полягає в тому, що вони є абсолютно інноваційними в наших широтах географічних. І я думаю, що якщо ми подивимось на те, де в світі є верховні суди, які презентують чи мають у своєму володінні і користування такі ресурси, мені здається, багато їх не знайдемо, але в них насправді є дуже велика цінність. По-перше, цінність в тому, що Верховний суд створює дуже велику кількість контенту, і цей контент він не обмежується лише судовою практикою. Є багато думок, якими хочуть ділитись судді, працівники апарату, є інші такі аспекти, яких в своїй діяльності торкається Верховний суд. І на нашу думку, чим більше такого доступного контенту буде у володінні наших юристів, тим швидше ми дійдемо чи будемо рухатись тим шляхом, яким ми всі хочемо рухатися, саме в напрямку верховенства права, єдності судової практики, ну і, власне кажучи, це полегшуватиме роботу, як на нашу думку, не лише суддів, а й усіх юристів, які дотичні до правової системи України. Я буду говорити про базу правових позицій. Якщо Supreme Observer – це засіб для комунікації Верховного суду, то Supreme Observer, то база правових позицій – це інструмент для забезпечення єдності судової практики. Це насправді інноваційний інструмент, і на нашу думку, в 21 столітті, коли ми думаємо над тим, яке буде майбутнє, як ми його бачимо, зокрема, і в тих питаннях, до яких ми дотичні, на нашу думку, ми будемо відходити від таких звичних типів пошуку, які ми мали до сьогодні, коли здійснюється певний ручний пошук в величезних базах даних, і ця база даних жодним чином не допомагає, не використовує ресурси сьогодення для того, щоб полегшувати цей пошук особі. На нашу думку, сьогодні є вже інструменти, які можуть в цьому сприяти. Ну і саме таким чином задумувалась база правових позицій Верховного суду, і ключова мета, яка в неї закладалась, це забезпечити повнотекстовий пошук матеріалів, які потрібні юристу для підбору практики Верховного суду. Почну її презентацію. Я сподіваюся, що видно її зараз на екрані. І почну із таких старих інструментів, які в ній були, але думаю, що не зайвим буде їх нагадати. Отже, тут є каталог практики Верховного суду, який систематизований людьми відповідно до сфер правових відносин, в яких те чи інше рішення було сформульоване. Якщо ми візьмемо, наприклад, практику касаційного кримінального суду, вона систематизована за статтями Кримінального кодексу України і Кримінального процесуального кодексу. Ну і таким чином, рухаючись по дереву, ми можемо дійти до кримінальних правопорушень проти власності, взяти, наприклад, статтю 185, і ми побачимо підбір практики лише за цією статтею. І ідейно ми передбачали, що тут ви не знайдете двох позицій, які дублюються між собою, на відміну від
інших ресурсів, які на сьогодні існують. І таким чином, на нашу думку, це буде певною економією часу для учасників, для користувачів цієї бази. Далі, там, знайшовши якесь рішення, ось, наприклад, переростання крадіжки в розбій, таке, на жаль, інколи трапляється, ви можете відкрити цю правову позицію, побачити формулювання того, що написано в судовому рішенні, це така собі квінтесенція самого головного, що сформульовано у цьому рішенні. Далі тут же є можливість ознайомитись із його повним текстом. І крім цього, якби було рішення ЄСПЛ з цієї тематики, над цим ми також працюємо, ви б теж мали можливість із ним ознайомитись, ну і таким чином отримати досить таки повне і всеохоплююче знання про правову проблематику, яка була вирішена у певній справі. Другим інструментувати це пошук за фрагментами тексту. Можна взяти якийсь фрагмент, в мене тут є певна заготовка, можна взяти декілька абзаців чи декілька сторінок, там де наведена правова проблематика, і під яку здійснюється пошук практики Верховного суду. Можна її вставити ось сюди в пошуковий слот, натиснувши кнопку пошуку, база підбирає релевантну практику. Тут був фрагмент, який стосувався практики по аліментам. Ну і ось тут, бачите, підібрала база правових позицій саме практику, яка є дотичною до того питання, якого дотичний текст, який був внесений для пошуку. Окрім цього, є можливість шукати за вордівським файлом. Наприклад, це може бути позивач, який підготував проект позивної заяви і хоче під свою позивну заяву підібрати практику Верховного суду. Ця позивна заява збережена на комп'ютері, і є можливість, ось, наприклад, вибрати вордівський файл. Знову ж таки, натиснувши кнопку пошуку, база правових позицій підбере під нього релевантну практику. В цьому випадку у мене питання стосувалось угоди про примирення між винним та потерпілим у кримінальному провадженні. Ну і, як бачимо, саме цих аспектів стосується підібрана практика Верховного суду. І третій інструмент, який нам видається дуже цікавим, це пошук за посиланням на реєстр судових рішень. Уявімо, що ви маєте намір оскаржити рішення апеляційного суду у касаційному порядку і хочете дізнатися, якою є практика Верховного суду. З цього питання ви можете скопіювати лінк, за яким розміщено відповідне рішення, поставити знову ж таки цей лінк у пошуковий слот, і база сама витягне те рішення з реєстру судових рішень, ну і під нього підбере відповідну релевантну практику Верховного суду, що знову ж таки полегшує пошук, і, як ви бачите, здійснюється він буквально за одну секунду. Економія людини годин порівняно з тими ресурсами, які є на сьогодні, на нашу думку, є колосальною. Ну і, власне кажучи, досить швидко і чітко можна зрозуміти, яка є практика Верховного суду за тим питанням, щодо якого здійснюється пошук. З приводу також хотів показати декілька речей, якими користуються самі оператори цієї бази, оскільки ці всі рішення і квінтесенції тих рішень, які формуються, які я вже показував, вони формуються на сьогодні поки що людьми. І ми розуміємо, що за тим обсягом судових рішень, які ухвалюються Верховним судом, досить складно і нам самим слідкувати і їх опрацьовувати. Тому ми створили певний такий ресурс, де є можливість для кожного оператора відкрити рішення Верховного суду, якесь, яке було ухвалено, але ще не внесено в базу. І база автоматично підбирає під от той текст рішення, яке ще не внесено, правові позиції, які можуть бути пов'язані із тією правовою проблематикою, яка вирішується у цьому рішенні. Ну і відповідно,
Оператор може одразу приєднати судове рішення до тієї позиції, яка вже внесена. Ну і відповідно значною мірою це полегшує пошук того матеріалу, з яким безпосередньо працює оператор. Ще покажу можливості із практикою Європейського суду з прав людини. У нас тут декілька десятків рішень вже внесені, ну і ми таким чином їх намагались прив'язувати до тієї практики, яка сформована у Верховному суді. Ось, наприклад, справа, яка стосувалась розголошення інформації, яка стосується захворювання на вірус імунодефіциту людини. Було таке рішення Європейського суду з прав людини, є таке ж рішення Верховного, ну і відповідно для тих, кого може стосуватися правова проблема, досить легко зорієнтуватись і в стандартах Ради Європи, і в актуальній практиці Верховного суду. Ну, вважаємо за цим майбутнє, оскільки багато є думок про те, що наша відповідність стандартам Ради Європи значно нам сприятиме у відповідності тим стандартам, які від нас очікуються, як уже держава, яка вступила в переговорний процес з Європейським судом з прав людини. З приводу візуалізації тих речей, я думаю, що на цьому я міг би зупинитись. Також ще продемонструю, що внизу сайту на базі є інструкція з використанням, в якій детально наведено ті інструменти пошуку, які щойно були продемонстровані. Також є технічна підтримка, там є адреса електронної пошти, за якою можна сконтактувати і зазначити про те, що щось не вдається чи щось не працює в базі, ну і відповідно ми будемо цей сигнал опрацьовувати і її певним чином вдосконалювати. З приводу штучного інтелекту буквально декілька слів. Насправді не так просто давалась розробка цієї бази, як воно може на сьогодні виглядати. Ми на певному етапі зіштовхнулись із тим, що досить складно їй знаходити, підбирати саме релевантну практику. І дякуючи нашим розробникам, які використали інструменти штучного інтелекту, на сьогодні пошукові можливості бази, ну, вони в рази краще, ніж вони були до останнього оновлення. І саме ці можливості, вони сформовані завдяки певному ресурсу, який дозволяє із текстів з використанням саме штучного інтелекту виділяти найбільш принципові слова, найбільш сутнісні слова, які стосуються певного тексту. Ну і відповідно таке виокремлення цих слів, воно дозволило значною мірою покращити пошукові можливості. Тому багато на сьогодні говориться про штучний інтелект, і ми, ну, власне кажучи, можемо говорити про те, що перебуваємо в авангарді цих питань і використовуємо його і в межах судової практики. Ми розуміємо, що ці кроки – це є лише першими кроками до використання штучного інтелекту при здійсненні правосуддя, але маємо розуміти, що це фундамент, на який потім можна було буде надбудовувати таку будівлю, якщо говорити мовою метафор, і навряд чи ми сьогодні можемо говорити про те, що чи завтра, напевно, ми також не зможемо про це говорити, і післязавтра також, що штучний інтелект замінить суддю, але те, що штучний інтелект може стати ще одним помічником для судді, який зніме із судді рутину і вивільнить для нього час для можливості його концентрації на складних правових проблемах, які потрібно вирішувати судді, я думаю, що на сьогодні ми вже впевнено можемо про це говорити. І база є свідченням того, що це розмови не фантастичні, не емоційні, не якісь інші із серії фантастики, а насправді це вже реальність, з якою ми на сьогодні працюємо. Тому ми насправді дуже закликаємо усіх використовувати ресурси ці Верховного суду, в тому числі ми їх створювали для вас. Ми розуміємо, що на сьогодні ці ресурси ще потрібно наповнювати значною мірою як обсервер, так і базу правових позицій, але те, що в нас вже є
можливості для того, щоб впевнено заявляти про те, що ідея спрацювала, принаймні в пошуку, це вже база для того, щоб ми її в подальшому вдосконалювали. Дякую за увагу. Якщо є питання в нас якісь, можливо, в чаті, з радістю на них відповім. Якщо їх немає, будь ласка, пишіть нам в Фейсбуці, теж завжди ми за цим дивимося і спостерігаємо навіть на ваші критичні застороги також. Дякую.